Поговоримо з Володимиром Горбичем, політичним аналітиком Інституту євроатлантичного співробітництва. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю. Доброго вечора. Ну, от таке фіксування, зростання, і не просто зростання підтримки, а зростання бажання передати Україні якомога більше зброї. Це викликано, перш за все, якими факторами? Мені здається, що, можливо, Сполучені Штати в особі своїх громадян хочуть якомога скоріше закінчити цю війну і нашою перемогою. Ну, якби вони ще хотіли так, як цього хочемо ми, так, то це вже би відбулося насправді. На мою думку, Сполучені Штати, звичайно, є демократією, і від громадської думки дуже багато чого залежить, і політики орієнтуються на зміну, на динаміку громадської думки. І в них приблизно за рік почнеться дуже активна фаза президентської кампанії. Нинішня влада, нинішній президент збирається балотуватися, тому буде оглядатися на стан публічної опінії в своїй державі. А от від чого залежать оці от коливання, які ви назвали? Ну, є з одного боку дія інерційна, тому що війна все-таки триває вже 16 місяців, і справді від неї втомилися не лише ми. Ми найбільше, але не лише ми. І просто звичайні люди, звичайні обивателі, скажімо так, вони теж втомилися від цього постійного фактору і хотіли би пришвидшити його завершення. Тобто є, в принципі, от такий ефект від втоми, накопичення, що давайте вже ж нарешті, можливо, щось таке зробимо. Причому зараз ставиться питання, не вплинемо на Україну, там не змусимо її якось капітулювати чи якось шукати якісь, йти на якісь поступки. Ні, давайте ми їй більше допоможемо. Тут і тепер. Ну, це, так би мовити, постійно діючий фактор чи чинник. А зараз з'явився ще і негайний чи цей заколот Пригожина в Росії і його розголос, всесвітній розголос, я би так сказав, про російську немічність всередині самої Росії, він, в принципі, підштовхує тих людей, які сумнівалися, чи можна перемогти Росію, чи не можна перемогти Росію. Оця от демонстрація немочі і внутрішнього розбрату, вона вселяє надію на тих, хто вагався, що ні, таки, мабуть, можна, а давайте хоча б спробуємо. І тому я думаю, що і громадська думка буде продовжувати змінюватися в цьому напрямку і динаміка. І політики, політичний клас, політичні лідери західних держав наших партнерів будуть все більше і більше зацікавлені в тому, щоб більше допомагати Україні. І не просто якби риторично говорити про те, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, але говорити, для чого потрібно. Потрібно для поразки Російської Федерації. Для цього потрібен не лише час і зусилля українського народу, українських збройних сил, а і всебічна, і посилена, на порядки, якісно посилена і покращена збройна допомога Україні. Пане Володимире, ви правильно зазначили, що Сполучені Штати – це, перш за все, демократія. І саме від бажання виборців допомагати чи не допомагати, це впливає, власне, на рішення політиків. Ну, ми це спостерігаємо постійно. І от тут дуже цікавий момент. Давайте згадаємо, що 16 місяців тому, коли тільки все починалося, і потім через місяць, в березні, у квітні минулого року, було дуже велике побоювання в звичайних американцях, що якщо будемо допомагати серйозною зброєю, то росіяни можуть відповісти ядерною зброєю. Тому що оці панічні настрої у них там, в Штатах, дуже були потужні, що росіяни зможуть відповісти саме ядерним ударом. Але ми бачимо, 16 місяців пройшли, і зараз кажуть, та дайте вже Україні все, що вони хочуть, добити ту полудохлу ту лошадь, і щоб вже ніхто не мучився. Ну, тут теж так само, я думаю, що на такому ставленні початково позначилась інерційність, я б сказав, інертність мислення політичного класу Заходу, і громадської думки так само, бо вони ототожнювали
нинішньою Російською Федерацією з колишнім Радянським Союзом. І це побоювання застосування ядерної зброї – це повернення в психологічний клімат холодної війни там часів Рейгана-Брежнєва і трошки до них. На гонки озброєнь і всього іншого. І загрози всьому світу, що він буде знищений, кілька разів може бути знищений за рахунок того ядерного потенціалу, який накопичили обидві ворогуючі чи конфронтуючі на той момент держави. І оце сприйняття історичне, історії, да, воно перекладається на нинішній стан, нинішню Російську Федерацію. І вони реально стереотипно думають, що Російська Федерація це такий, ну от це Радянський Союз. Да, ну скільки ядерна зброя в нього залишилась, причому ще змусили і Україну передати в Російську Федерацію цю ядерну зброю, то от треба Росію боятися. А нинішні події, от нещодавні події в Росії показують, що ну це не Радянський Союз. В Радянському Союзі таких заколотів воєнних не було. І взагалі бути не могло. Могли бути якісь там операції спецслужб, але не марші озброєних колон на Москву. Такого просто не можна було собі уявити. Тому усвідомлення того, що Російська Федерація нинішня є failed state або державою, неспроможною державою, і в принципі державою, яку захопила мафія, а не яка не володіє ну якимись ефективними ну, способами, моделями, інституціями навіть для того, щоб сама собою управляти, а змушена йти на якісь політичні домовленості, які дуже нагадують якісь кримінальні договорняки, то це власне кажучи, змушує західний світ переоцінювати своє ставлення, свою оцінку того, що відбувається в Російській Федерації. Тих червоних ліній, які Захід сам собі намалював, в тому числі щодо поставок України сучасної зброї. І найголовніше, треба змінювати стереотип, що робити з Російською Федерацією. Чи навіщо світу така Російська Федерація? Це головне питання, яка ще до того ж володіє ядерною зброєю. Тобто фіналом війни має бути не просто вихід на кордони України міжнародно визнані. Фіналом війни має бути роззброєння Російської Федерації і денуклеаризація. От до цього треба прагнути нашим західним партнерам. І мені здається, вони це починають теж усвідомлювати. Чого вартує тільки згадати, я спілкувався зі своїми знайомими, які зараз живуть у Сполучених Штатах, і вони кажуть, ота інформація, коли нібито вагнерівці дійшли до військової частини, де зберігалася ядерна зброя, у нас тут, каже, просто викликало таке, а раптом зброя опиниться в руках Пригожина, що робити? Ну, це насправді розмова довша, чому так сталося, але я скажу так, що повстання чи бунт Пригожина, чи вагнерівців був лише фрагментом великої спецоперації, одним з адресатів якої були все і західні лідери, західні країни. І от ця інформація про те, що пригоженці взяли під охорону чи там під контроль, намагалися взяти, так. Вона мала налякати Захід, і це було розроблено спеціально. Зрозуміло. Ну, налякало їх трошки інше, те, що тепер ядерною зброєю може опинитися не тільки в руках Пригожина, а будь-кого іншого. Але, тим не менше, якщо ми дивимося, от ми зазначили, 65% американців, вони зараз за посилення надання Україні, в тому числі і тої зброї, якої ще ми не маємо. Але в той час, знову ж згадуючи про так званий бунт чи там повстання Пригожина, в цей момент ми отримували такі, ну принаймні про це говорили в американських ЗМІ, нібито такі сигнали, щоб Україна не била, не скористалася можливістю, поки там відбувається оцей марш на Москву, щоб ми не розхитували човен. Тобто, що це за сигнали з Білого Дому були? Ну, ми читали, крім того всього, що Білий Дім був поінформований своїми спецслужбами про те, що щось на Росії готується. Щось в відносинах між бандою Вагнера, називаємо їх так, і Міністерством оборони, або між Пригожинами Шойгу, щось назріває, і конфлікт неминучий, і щось таке буде. Тобто американські спецслужби знали так само, як це оцінювали, до речі, і українські спостерігачі, що щось назріває, щось неминуче відбудеться. От, але коли це почалось насправді відбуватися, то очевидно, адміністрація Джозефа Байдена зрозуміла, що вона не контролює ситуацію.
вона не є організатором цього путчу, про це, що вони заявили відразу в той же день, але вона і не контролює ситуацію, бо вона не прогнозує, що буде відбуватися далі. Тому, власне кажучи, і була отака установка загальна, коли ти не контролюєш ситуацію, то не втручайся, не намагайся не спровокувати, щоб ситуація пішла по небажаному сценарію. А той небажаний сценарій для Сполучених Штатів і Заходу, це якраз та ядерна ескалація. Ну от вони подивилися, оцінили ситуацію, поки вона відбувалася. Я думаю, що навіть спробували вплинути на кремлівські еліти, бо вони озвучували, що були на прямому контакті з Кремлем, з політичним керівництвом. Не знаю, чи особисто з Путіним, але по лінії спецслужб чи Міністерства оборони, то точно, або Держдепу. Да. От і я думаю, що навіть оце американське занепокоєння ситуацією, воно теж вплинуло на російські еліти в тому плані, щоб вони максимально швидко постаралися цю непередбачувану ситуацію якось купірувати, да, нейтралізувати і не доводити до штурму Москви. Пане Володимире, і зовсім наостанок, дивіться, ми розуміємо, що це опитування, про яке ми зараз кажемо, в Сполучених Штатах робилося не вчора і не після так званого бунту Пригожина. Все ж таки це було там кілька, можливо, тижнів або навіть місяць тому це робилося. Так от, не можна сказати, що на 65%, які зараз, це рекордно для Сполучених Штатів, це тому, що вони побачили Пригожина. На вашу думку, після цього так званого бунту, така кількість американців, які за посилення надання допомоги Україні, вона зросте? Ну, я чесно кажучи, не знав, що це не найсвіжіше опитування. Я все-таки думав, що американські соціологи можуть робити це майже як ad-hoc, як на виборчих кампаніях з дня на день. Але якщо це було навіть до моменту виступу Пригожина, то, звичайно, що це усвідомлення цієї інформації, оцінка, висновки, і аналітичні, і медійні коментарі, це все вплине на американського виборця з тим, щоб переконуватиме його в тому, що Путін насправді набагато слабший, ніж раніше думали, і що оскільки його боятися не потрібно, то відповідно потрібно більше допомагати Україні і максимально швидко цю війну закінчувати перемогою України і поразкою Кремля. Дуже дякуємо вам. Володимир Горович, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва, зараз був на прямому зв'язку із нашою студією.